З ім'ям Аллаха, Всемилостивого і Милостивого. У кримських татар була велика кількість вакуфного майна, яке Росія поступово почала ліквідовувати відразу ж після анексії 1783 року. Так, загальна маса земельних вакуфів за 30-40 років зменшилася шляхом відчуження за рішенням суду, включення в інші володіння адміністративним шляхом і так далі, більше ніж наполовину. Якщо в кінці 18 століття вакуфної землі було мало на 300 тисяч десятин, одна десятина – це 1,9 гектара, то до 1864 року її залишилося всього 138 тисяч десятин, а в 1888 році взагалі 70-80 тисяч десятин. Чому Росія так вчинила? З історичної точки зору важливість вакуфних фондів полягала в тому, що із занепадом багатого мурзатства і ліквідацією державного домену ханства вакуфи стали основним засобом підтримки не тільки духовних інститутів, а й національної освіти взагалі, тому що Російська імперія ніколи не виділяла на ці статті витрат ні копійки. З практичної точки зору важливість вакуфного майна полягала в тому, що після ліквідації державності кримських татар саме за рахунок вакуфних коштів виявлялася соціальна підтримка біднякам, а в наш час це можуть бути в першу чергу сім'ї політв'язнів і інші категорії людей, які потребують допомоги, які не покриває фонд закятних коштів. Підтримувалися багато суспільних інститутів. Сьогодні це можуть бути існуючі національні, громадські та релігійні інститути. Підтримувалося міське, сільське господарство, їх інфраструктура, зокрема Бахчисарайський водогін, маса фонтанів і чешме на всій території Криму. На вакуфній землі жили люди, з неї годувалися. Деякі сім'ї залишалися на таких ділянках з покоління в покоління, поливаючи цю землю своїм потом, зберігаючи її родючість і покращуючи її в міру сил. В наш час, після окупації Криму Російською Федерацією, при установі подібних ділянок з вакуфного фонду вони можуть бути надані у тимчасове користування всім сім'ям, які вимушено покинули Крим і беруть участь в національному русі, в боротьбі з окупантом, у відновленні нашої державності і поверненні на батьківщину. З релігійної точки зору важливість вакуфних фондів полягала в тому, що кримські татари надавали вакуфам величезне релігійно-етичне значення, розглядаючи посягання на них як образу їхньої релігії, пряме посягання на їхню віру і цінності. Іншими словами, вакуфи – це наша спадщина, яку слід відродити насамперед самим кримським татарам, незалежно від того, в якій країні вони проживають, працюють або тимчасово перебувають. Кожен кримський татарин, який взяв участь у відродженні цієї спадщини, тим самим внесе свій внесок у відновлення і відродження спадщини, культури, духовності і державності свого народу. Тільки повернувшись до своїх витоків, наш багатостраждальний народ зможе вийти з цього порочного кола випробувань і бід. Яким чином це здійснити сьогодні? Перш ніж відповісти на це питання, слід розібратися в тому, що таке вакуфи з точки зору нашої релігії, як вони засновуються, чи можуть бути анульовані, і ознайомитися з іншими законоположеннями, пов'язаними з цим питанням.